Слава Україні! Розпочалася 298-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник намагається покращити тактичне положення на Лиманському та зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів в районах понад 15 населених пунктів. Серед них – Стельмахівка і Серебрянське лісництво Луганської області та Верхньокам'янське, Виїмка, Веселе, Бахмут, Кліщіївка, Опитне, Первомайське, Невельське і Красногорівка на Донеччині. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних, а також здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів зберігається на всій території України. На Волинському і Поліському напрямках обстановка без змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Середина, Буда і Вовківка Сумської області та Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Волохівка, Чугунівка, Новомлинськ і Дворічна Харківської. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони Берестового, Ягідного, Котлярівки і Крохмального Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв Макіївку, Площанку і Червонопопівку Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках під вогонь противника потрапили райони понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Часів'яр, Опитне, Мар'їнка і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог активних дій не проводив. Для уточнення положення наших військ задіяв БПЛА у районі населеного пункту Шевченкове. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії 24 населених пункти. Серед них – Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів, Степове, Плавні на Запоріжжі та Козацьке, Тягинка, Микільське, Херсон і Дніпровське Херсонської області. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони 16 грудня поточного року кількох районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, а також двох його складів боєприпасів у Запорізькій області. Втрати особового складу склали понад 150 поранених військовослужбовців. Знищено 10 одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється. Командування окупаційних військ планує увести цілодобову комендантську годину в населених пунктах на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Так, в населеному пункті Чернігівка зазначені обмеження будуть введені з 25 грудня, а в місті Бердянськ з 30 грудня 2022 по 3 січня 2023 року. Українські підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 8 районів зосередження особового складу, 2 пункти управління та 4 склади боєприпасів російських окупантів. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!